Поняттям приватизація розуміється передання у суспільних засобів виробництва у приватні руки. У 70-х роках приватизаційні процеси відбувалися по всьому світі. Натхнений прикладом Великої Британії, німецький уряд Гельмута Коля здійснив спробу приватизації деяких державних підприємств, наприклад, німецькі залізниці та авіакомпанії Люфтганза. Cockpit, können wir Luft haben, bitte? Ja, können wir bitte Luft haben. Головним імпульсом до приватизації на Заході була більш висока ефективність приватних підприємств порівняно з державними, а також бажання відокремити їх від держави та економіки. Die ökonomische Seite ist das für eine Privatisierung. Економічним принципом приватизації є наявність місцевого капіталу, спроможного викупити державну власність. Найчастіше, як це відбувалося у Західній Європі в 70-х роках, вона відбувається шляхом перетоку капіталів. Тобто за участю людей, які викупають паї, чи купляють у держави підприємства цілком. І такого капіталу в Східній Європі природно немає. У колишніх соціалістичних країнах приватизація має набагато більший розмах, ніж у ринкових економіках Заходу. На Заході вона стосується окремих підприємств, на той час як на Сході вона охоплює всю економіку. За виключенням Польщі та Угорщини, участь у суспільному сектору економіки у створенні валового національного продукту та загальній кількості працевлаштованих складає там 95%. Я був прибічником радикальних засобів великого стрибка. На жаль, у Польщі, так і в Чехії приватизація не вдалася. Признаюся, що я не поставився з розумінням до спроб Росії уповільнити цей процес з тим, щоб, так би мовити, запобігти болю. Я був прибічником радикальних заходів. У Польщі вдається не все, проте це єдина країна, в якій вже декілька років спостерігається істочне економічне зростання. Це принесло багато болю, це було жорстоке лікування, але воно вдалося. Справа, як то ще у нас називає, шоковий. Щодо питання про так звану шокову терапію, дехто вимовляє ці слова з якоюсь насолодою, вважаючи її чимось добрим. Проте це дещо страшне, і є десятки тому прикладів. Можна з них скласти звинувачений акт, який у свій час, напевно, з'явиться. Під час запланованої на п'ятницю зустрічі з президентом Валенцією Страйком хочу обговорити питання виділення робітникам 10% акцій фірми, а також попросити допомогу у розв'язанні проблеми власності на землю, на якій знаходиться підприємство. До теперішнього часу середня зарплата на сталеливарному комбінаті складала 4,5 мільйони злотих. Металурги кажуть, що у них не було стимулів працювати. Про підвищення платні декількома місяцями проводилися переговори. Коли вони зайшли у глухий кут, на комбінаті розпочався страйк. Приватизація постсоціалістичних економік є набагато складнішим завданням, ніж націоналізація приватної власності після 1917 року. Під час приватизації цих економік мова йде не тільки про підвищення ефективності окремих підприємств, що є природним наслідком приватизації. Перебудова відносин у сфері власності призводить до появи багаточисельних нових власників приватних засобів виробництва, без яких ринок не може правильно функціонувати. Приватизація – це перш за все перехід власності з рук держави у приватні руки. Тут, в Україні, а також в інших східноєвропейських країнах, наприклад, в Росії, у першій фазі цього процесу це, звичайно, означає продаж підприємств їх управлінцям і робітникам.
Завдяки приватизації люди становляться все більше незалежними від держави. Їхнє економічне становище більше не залежить від державних розрахунків. Воно залежить від їхнього успіху у веденні їх власної справи. Die Eindrücke sind sehr unterschiedlich. На цей процес впливають різноманітні явища, але незалежно від того, в якій країні він відбувається, все вирішує менеджмент, управління. В кінцевому підсумку люди беруть розрахунок лише успіх чи провал виробництва. У цьому аспекті в нас є гарний досвід з висококваліфікованими та відданими справі менеджерами та їх співробітниками. Але в нас є й досвід роботи також зі старими ідеологами, які не спроможні знайти свого місця у вільній ринковій економіці. Той капіталізм, який існує на Заході, зовсім не такий, як той, який намагається вводити у нас, манчестерський капіталізм 19 століття. Там існує менеджерський капіталізм, де головну роль відіграють менеджери, які незалежні до певного моменту, навіть від власників, незважаючи на те, що вони володіють крупними пакетами акцій, і вони ведуть цю справу. Це, власне кажучи, різновид того, що відбувалося за державної форми власності на засоби виробництва. Тільки все це краще керується, оскільки менеджерам більше платять. Критерії їх відбору жорстокіші, вони більш відповідальні і краще виконують роботу. А якщо трансформація відбувається лише за ідеологічних міркувань, щоб тільки знищити державну форму власності, оскільки вона означає соціалізм, чи ще гірше, тому що за лаштунками знаходяться якісь сили, які дістають з цього матеріальну вигоду, то це лише звичайна корупція. Коли наприкінці 70-х років розпочиналася приватизація, державний сектор складав не набагато більше 10%. Тобто ситуація була зовсім інша, ніж на початку. Основним завданням у зв'язку з цим значне швидке зростання приватного сектору. Це можна було досягти трьома шляхами. По-перше, шляхом надання людям можливості створювати та розвивати приватні підприємства. Це давало імпульс інтенсивному розвитку приватного сектора. Це досить важливий шлях, який до цієї пори був основною причиною успіху країн радикальних реформаторів, у тому числі й Польщі. Другим етапом була передача, продаж чи здача під найом частини майна, яке перебувало в руках держави, приватним підприємствам. Існують найрізноманіші способи продажу обладнання, здачі під найом фабричних будівель, і це також було важливим етапом. Найпростіше буде сказати, що ми обрали метод приватизації з утворення спільного підприємства за участю австралійського капіталу в пропорції 51% до 49%, причому 49% залишалося в руках держави. В
І врешті третій спосіб – це перетворення цілих державних підприємств на приватні. Під цим, звичайно, і розуміють приватизацію. Це, як і раніше, 100% державна фірма. Вона ще не приватизована. Дійсно, ми збираємося зробити це шляхом створення щось на витхолдингу. Це буде структура типового концерну з міцним центром керування тут, в Урусі, та окремим підприємством, скажімо так, що входять до комплексу і матимуть форму акціонерних товариств. Те, що тільки можна виділити із загальної структури, буде виділене і стане самостійним, власне, шляхом створення товариства на момент виділення. Економічна незалежність дозволяє розвиватися економічним поглядом громадян і зміцнює наново створені демократичні громадські інституції. Зараз верх є акціонерне товариство, де 60% акцій володіє державна казна, 40% – колектив. У нас підготовлений крупний план реструктуризації верфі. Ми також створюємо так звану промислово-фінансову групу, яка повинна здійснити взаємний випуск акцій. Ми прагнемо до повної приватизації верфі, і мені здається, це відбудеться протягом 2 років. За яких умов фірмі КОС було дозволено повернутися до Угорщини? Через цілковіту націоналізацію промисловості КОС мусила була кинути Угорщину 1948 року. 1988 року ми почали клопотатися про повернення, оскільки ми вірили, що це підприємство тут, у Будапешті, допоможе нам потрапити на східні ринки. Ми створили спільне підприємство, у якому КОАЦ має 60%, а угорський співвласник, колись державне підприємство, 40%. Як встановлюється ціна, яку КОАЦ мусила сплатити за ті 60% акцій? Наша фірма пройшла офіційну оцінку Міжнародного консалтингового товариства. А крім того, додатковою базою були переговори про те, скільки КОС повинна вкласти інвестицій, щоб отримати ці 60%. Якщо вважати за мету приватизацію соціальну справедливість, треба намагатися формувати право власності на глибокому ґрунті. Приватизація і справедливість Приватизація і справедливість так чи інакше є складними проблемами. І мені здається, що на тому шляху, по якому сьогодні прямує Східна Європа, по шляху від плану до ринку, мова йде насамперед про ефективність, а не про справедливість. За великим рахунком, йдеться про те, щоб переважна частина суспільства жила краще, коли ця економічна система зміцніє, а не про те, щоб вже зараз створити систему суспільної справедливості. На мій погляд, цим поняттям взагалі треба користуватися дуже обережно і не говорити, що приватизація виключає соціальну справедливість.
Так, як я це називаю, ПВП не програма всезагальної приватизації, а програма всезагальної пауперизації, тобто зубожіння, тому що по деякому часі ми це відчуємо. Як буде виглядати зубожіння? Кількість безробітних? Я є безробітною вже 5 років. І ви не маєте ніякої перспективи? Сьогодні я знову телефонувала на біржу праці, але нічого не було. Проте в мене ж є професія, я навчалася в інституті. А що ви закінчили? Я навчалася на економічному факультеті, а перед цим закінчила професійно-технічне училище. Кількість втрачених підприємств. Відсоток втраченого державного майна. Виробленого чи зі сфери послуг. Ось на що треба дивитися. Це вже можна бачити, і буде видно все сильніше. Оскільки більшість громадян мають обмежені заощадження чи не мають їх взагалі, право власності необхідно передавати їм у більшому чи меншому ступені безкоштовно. Певну можливість створює передання прав власності членам трудового колективу. Грошова маса на ринку не зазнає скорочення, проте і держбюджет не отримує додаткових прибутків. Ці цілі протилежні одна одної. Наприклад, швидка приватизація, що проводиться з великим розмахом, відводить від мети, якою є перетворення її на джерело фінансування. Албанія є країною, якій вдалося приватизувати сільське господарство протягом однієї ночі. Земля була поділена залежно від кількості членів родини і незалежно від їхнього віку. Селяни також частково отримали таким чином своє усуспільнене колись майно. Корови, вівці та інша худоба були поділені без оплати. Ринок сьогодні постачається виключно приватними підприємцями. Приватні крамниці, кіоски і кафе змінюють обличчя Тирани. Біржа цінних паперів є елементом всієї системи ринку капіталів. Її головною метою є оцінка підприємств, завдяки тому, що акціонери можуть самі вирішувати, скільки, на їхню думку, коштує дана фірма. Крім того, дуже важливою метою є можливість одержання капіталів акціонерними товариствами, які користуються. Замість того, щоб брати кредит у банку, фірма має можливість просто випускати нові акції і таким чином отримувати капітал для свого розвитку. Розрізняють декілька видів приватизації. Одним з них є так звана велика приватизація. Вона стосується перетворення середніх і крупних державних підприємств на приватні. До іншого виду приватизації, так званої малої приватизації, відноситься приватизація державних магазинів, ресторанів, пансіонатів, кіосків і такого іншого. Третім видом приватизації є реприватизація, тобто повернення засобів виробництва їх колишнім власникам чи їхнім спадкоємцям. Метою реприватизації, крім усього іншого, є ще і відшкодування збитків колишнім власникам або їхнім спадкоємцям. Особливим різновидом приватизації є заснування нових приватних підприємств. Це не означає переходу державного майна у приватну власність. Проте ці підприємства роблять вирішальний внесок у розвиток приватного сектору та в його зростаюче значення для національної економіки.
За освітою я графік. По закінченню школи я влаштувалася працювати разом з подругою. Я хотіла стати художницею. Я намалювала декілька речей для своїх друзів. Так все розпочалося. Спочатку в нас було лише два співробітники, потім три, чотири, а сьогодні їх вже 30. Важко було в Естонії заснувати фірму. Так, вважаю, що так. Це дуже важко, тому що спочатку необхідно сказати собі, я маю достатньо сміливості і розуму, щоб заснувати фірму. Мені здається, що багато невеликих підприємств мають проблеми з управлінням. Часто вони не в змозі розв'язати ці проблеми. У нових, тільки но відкритих фірмах з'являється творчий дух приватної власності і капіталізму. Цей різновид приватизації дозволяє капіталізму розвиватися не за стандартами, що визначені державою, а завдяки власним силам та ініціативам. Такий розвиток є дуже цінним. Під час першого періоду трансформації бурхливо розвиваються торгівля та сфера послуг. Виробництво на цьому етапі не приносить прибутків. Приватизаційна політика має у своєму розпорядженні різноманітні засоби приватизації. Один з них пов'язаний з британським досвідом продажу паливних підприємств. Акції цих підприємств розповсюджуються серед зацікавлених осіб через біржу цінних паперів. Іншим методом приватизації є ліквідація нерентабельних державних підприємств. Після закриття їх ділять на менші виробничі одиниці і продають або здають в оренду. Платні методи приватизації у постсоціалістичних економіках наштовхуються на опір. З одного боку, це пов'язано з існуванням відносно великої кількості усуспільнених засобів виробництва, а з іншою – з обмеженою кількістю заощадження населення. Саме з цих причин продаж усуспільненого майна стає справою більш чи менш неможливою, оскільки люди просто не мають грошей. Економісти вважають потрібним застосувати у такому випадку нетрадиційні методи приватизації, до яких відноситься безоплатна передача усуспільненого сектору економіки у приватні руки. Люди сприймають приватизацію інакше, ніж економісти та органи влади. Величезну роль грає тут історія і традиції конкретних країн. Наприклад, Росії, в якій є лише невеликий досвід, пов'язаний з приватною власністю. У процесі приватизації проти слабкої постсоціалістичної держави виступають групи інтересів. До них відносяться директори підприємств і високопоставлені чиновники колишнього державного апарату. У деяких країнах до них приєднуються нові еліти, що виросли з колишньої опозиції, як, наприклад, у Польщі – люди із солідарності. Групи інтересів використовують свою владу, щоб від приватизації отримати для себе власні шматки. Прикладом цього може служити так звана номенклатурна приватизація. Директори підприємств у Росії використовують купонну приватизацію для того, щоб у керованих ними підприємствах отримати фактично позицію власників. При великій розпорошеності пайових частин, які дають право на володіння майном підприємства, достатньо купити навіть невелику частину акцій – від 15 до 20%, щоб фірма опинилася під контролем свого керівника. Відомі випадки з практики країн Центральної Європи, коли керівники підприємств свідомо доводили підприємство до банкрутства, щоб потім викупити його за жалюгідні гроші. Thank you.
соціалістична держава повинна виконати завдання приватизації і виробити стратегії її проведення, а потім дотримуватися її. Це потребує прийняття рішень. По-перше, які цілі повинні бути досягнуті шляхом приватизації, які види приватизації будуть використані, і по-третє, якими методами вона буде проведена. Приватизація різниця. Звичайно ж, приватизація в деяких випадках необхідна. Вона може бути потрібна тому, як я вже казав, що в бюджеті існують дірки, які уряд повинен латати. Тоді це питання, що продається, за скільки це продається і як це було оцінено, тобто, чи не є це грабунком суспільного майна? Оскільки, якщо це оцінюється в 1/10 реальної вартості і продається, а покупцями є іноземні капіталісти, то тоді це є грабунок державного майна. Одне з найважливіших питань звучить таким чином. Чому в приватизації так багато не вдається? Чому деякі люди безсоромно збагачуються за рахунок інших? І ще, чому у приватизованих фірмах не відбулося очікуваного розвитку? Для створення єдиної стратегії приватизації необхідно узгодити між собою її цілі, види і методи. Природно це легше сказати, ніж зробити. Можна побачити так, що можна сказати так, що суспільство та уряди найчастіше роблять висновки з досвіду. А досвід показує, що держава як власник не годна у власники. У держави інше, дуже важливе завдання. Вона мусить створити добру правову систему, яка дає людям багато свободи. І захищати цю свободу. Це найважливіше завдання держави. А коли держава звужує межі економічної свободи, це по деякому часі призводить до неможливості економічного розвитку суспільства.